Наш земляк, письменник, кіносценарист і режисер Олександр Жовна презентував кіровоградцям авторський фільм. Художня документальна стрічка під назвою «Милі мої українці» присвячена Степану Кожем'яку, людині, яка мріяла про звільнення України, пройшла заслання і тюрми за ідею. Останні кадри відзняті на столичному майдані. Автором сценарію, режисером та виконавцем однієї з ролей виступив сам Олександр Жовна. Це не перша його кіноробота. У 2007-му він дебютував як режисер з драмою «Маленьке життя». Цей фільм про мого земляка, така легендарна особистість. Я думаю, в Кіровограді його багато хто знає. Це Степан Кожем'яка, український характерник, який просидів 20 років каторги за український, верніше, за статтею «Український буржуазний націоналізм». От ця людина, яка, ну, на мою думку, варта була того, щоб колись про неї згадали, і більше того, щоб про неї все більше знали.